Канал ВО. Прості рецепти. Всім доброго дня! Сьогодні я швидко та просто приготую домашнє смачне печиво на кефірі. Починаю готувати. З'єдную яйця, цукор, ванільний цукор, сіль, щоб цукор розчинився. І нагадую, що усі інгредієнти мають бути кімнатної температури. Додаю кефір і рослинну олію та добре все перемішую. Борошно змішую з розпушувачем і частинами додаю в тісто. Тісто я переклала на силіконовий коврик і ділю його на дві частини. Першу частину тіста розкачую качалкою на пергаменті у прямокутник товщиною 1 см, а другу частину тіста я накрила рушничком. Присипаю тісто зверху цукром і трохи його розкачую. Пергамент з тістом я переклала на деко. Далі розрізаю тісто на невеличкі квадратики і розкладаю їх на відстань один від одного. Випікати печиво я буду в розігріті до 180 градусів в духовці 12-15 хвилин. Кожен дивиться по своїй духовці. В другу частину тіста я додаю какао і добре його вимішую. А далі роблю з цією частиною тіста все те ж саме, що і з першою частиною тіста. Випікати це печиво також буду в розігріті до 180 градусів в духовці 12-15 хвилин. Це швидке та просте домашнє печиво з доступних інгредієнтів. Воно дуже смачне, з хрусткою цукровою скоринкою і м'яке всередині. Готуйте та всім ароматного смачного чаювання. Підписуйтесь на мій канал, ставте подобайки та обов'язково залишайте коментарі, я їх всі читаю, мені дуже приємно. Всім вам бажаю миру та добра та до нових кулінарних зустрічей!